Великі копані, що в Олешківському районі, продовжують вражати і дивувати. Звичайно, своїм неповторним мистецтвом, а саме живописом. Село Великі Копані було засновано у 1796 році. В основному тут були з Російської імперії солдати, кріпаки. І ви знаєте, тут ніколи не було води. Ніколи. І підтвердженням цьому є книга, яку мені щойно подарували. І я цитую. Для перших поселенців існувала проблема з водою, якою в перші роки користувалися з озера. Від такої води хворіли дорослі і діти. Тому саме з тих часів почали тут копати. І Великі Копані називалися Великими Копанками, бо саме тут копали воду. Ви знаєте, місцеві жителі копані, як правило, називають капані. От без великих, просто капані. А справді це великі копанки, великі копані. Ми продовжуємо знайомитися з майстрами, сталановитими людьми. Отож, сьогодні в програмі дивовижні картини і талановиті люди великих копанів. Від меблів до яхти, і це все власноруч, неймовірно, але факт, дивимось. У цьому Великокопанівському парку я чекаю на одну людину. Це Дмитро Біляєв, дизайнер Великих Копанів. Ну, мені здається, що він зараз розкаже, який він дизайнер і чим він займається. Я його тут чекаю. Дмитро, добрий день. Доброго дня. Я Тетяна. Дуже приємно. Мене Дмитро звуть. Дуже приємно з вами познайомитися. Так, ви йдете зараз до студії. Я була в студії Образаторчого мистецтва. Я бачила ваші прекрасні, неймовірні роботи. Ви мені скажіть, будь ласка, де ви навчались? Я навчаюсь зараз в Херсонському державному університеті. Факультет. Факультет культури та мистецтв. Декан Левченко Микола Григорович. А відділення? Відділення дизайну? Ну, кафедра образотворчого мистецтва та дизайну. На теперішній момент закінчив четвертий курс. Зараз ось буду здавати документи на магістратуру, щоб більш підняти свій рівень. З яких часів, з якого віку ви пишете? І в основному чим ви, от що ви любите, живописи, чим займаєтесь? Як малий був, десь років з 5. В 12 років мені батьки купили перший мій мольберт, тюдник, фарби. І так воно якось пішло. І потім, коли вже прийшов час вступати до вищого навчального закладу, я обрав таку собі професію на все життя. І зараз навчаюся. Ну, це спочатку була любов до живопису, портрет, графіка. А тепер більш обрав собі таку дизайнер в 3D-графіці. Тобто я буду моделювати житлові комплекси та ландшафт. Нічого собі. Тобто це вам ближче, так, зараз, так, на сьогоднішній момент? Ну, так, на сьогоднішній момент це більш сучасно. Зараз я хочу перервати розмову з Дмитром, бо це варто подивитись. Погодьтесь, Енді Ворхолу до нашого Дмитра, ой, як далеко. Все ж таки є у цьому селі якась неймовірна аура, яка дозволяє робити такі речі. Просто подивіться. Ви де народились? Я народився тут, в селі Великі Копані. Наскільки вам подобається ваше село? Село я дуже своє люблю. Навіть ось які села є у нас. Ось тут і Тарасівка поруч, і Радинське село. Теж, вроді, села непогані, але от більш душа лежить до Великих Копанів. Тут я навчався в рідній школі своїй, ходив в дитсадок свій, теж рідний. Дімочка, тобто, ну просто, дуже подобається ви мені для мене село. Відкриття, таке молоде відкриття Великих Копанів. Скажіть мені, будь ласка, я завжди ставлю до таких людей, які тут народились, живуть, нікуди не їдуть, провокативне запитання. Якщо так все в житті у вас складеться, все буде, ну, просто чудово, ви будете заробляти гроші на цих ландшафтах, будете, ну, чудовим дизайнером, знаним дизайнером, чи переїхали б ви до іншого, ну, села, до іншого міста? Переїхав би. Переїхав. Зараз в мене стоїть дуже велика мета підкорити столицю. Чим більше місто, тим більше роботи. І замовлень, так? Так, і замовлень. Але б де була ваша душа? Душа була тут. І тут вона буде завжди, тому що це рідне село, тут мої батьки живуть, тут вся моя рідня, все тут. Тому я кожні вихідні от з Херсона, коли закінчиться учоба, я приїжджу сюди, до батьків, тобто друзі всі мої тут. Дімочка, я хочу вам побажати, щоб ваша душа отакою була великокопанівською, щоб вона була тільки до малої батьківщини прикута ця душа. І бажаю вам успіхів в вашому творчому житті. Я хочу, правда, щоб Діму Біляєва знала вся країна і далеко за межами нашої країни. На дякую, все добре. Дякую. До побачення.
Великокопанівський бум на художників. Оце я можу так назвати оце свою зустріч з Маргаритою Болгар-Ліляк. Це художник. От така тендітна, чарівна жінка-художник. Вона пише, що ви пишете, Маргарита? Пейзажі, натюрморти, що? Чому віддаєте перевагу? Можна вдохновлятися всім, що... Що навколо тебе, так, так, Маргарита? Так, звісно. Муза – це сама життя, мабуть. З яких років ви пишете? Я в способності, мабуть, у мене всю життя були. Мій батько художник був, теж самоучка. Батько був художником-самоучкою, да, так? Так, він працював в совхозі, художником-оформителем в молоді роки. Тяга була всю життя і хотілося, от, все время думала, когда-нибудь я прийду к этому, все там, ну не все брошу, но тем не менее для души буду рисовать. Ну це ж ви робите. 32 года я подумала, что уже тянуть-то некуда. Надо хотя бы вечером садиться и что-то писать. И вы вечерами пишете? Ну, фактически да, ну нет времени. Семья. Семья. У меня дочь, пока она была маленькая, конечно, рисовать невозможно было, времени не было. Но сейчас она вот пошла учиться, время появилось. Добре, я хочу вам побажати, щоб ви творили для великих копанів, творили для своєї душі, для своєї сім'ї і от, внутрішньо так збагачувались тим, що ви таку красу даруєте, правда. За цими всіма талановитими людьми стоїть ось ця жінка – Тетяна Федорівна Калашнікова. Сором'язлива, емоційна і неймовірно талановита людина. Її учнів знають в Австралії, Канаді. Роботи великокопанівських учнів-художників виставляються в Києві, Харкові, Одесі. Тетяна Калашнікова – ідейний натхненник і вчитель з великих копанів. Зараз я вас запрошую до сільського будинку культури. Якщо у Великих Копанях такий рівень живописного мистецтва, то що тоді говорити про декораторське ремесло? Ви розуміли, те, що ми бачимо зараз поза нами, за нами, так? Це все власноруч Галина Володимирівна. Жодні там, оце місяць, воно не висить. Кожен концерт – різні костюми, різні декорації. І це вона, оця тендітна жінка, робить власноруч. Ви одна, вам ніхто не допомагає. Ну, я сама, но если экстремальные ситуации, то у меня есть помощники, конечно, которые мне помогают. Десь там что-то подшить, десь что-то там подхватить, десь резиночку вставить. Помогают, конечно, помогают. Галина Володимирівна, а як, де ви навчались? Як давно ви цим займаєтесь? Скільки ви тут працюєте? Ну, ніде не навчалась. Я просто це вмію. Ніде не навчались? І оце самі робите таке? Я просто це вмію, я не знаю. Воно просто сам приходить, я його бачу, я його роблю. А скільки ви працюєте в будинку культури? Ну, офіційно років 5, мабуть, а неофіційно 10. І ви ось костюми, от я знаю, у вас була вистава «Барон Мюнхгаузен», і ви бачите ці костюми, отак воно приходить у вас просто так в фантазію? Да. І ви їх шиєте самі? Я їх малюю, так. Я їх придумую, потім робимо ну, якісь там домальовки, ескізи. Моделюєте все? Да, і швачка в нас є, ми їх ш'ємо, потім ми їх там щось додаємо, щось вбираємо. Ну і в результаті виходить таке щось схоже на, ну може десь вторичне, але схоже. Оце позаду нас, оце шикарне просто дерево з квітами, це з ниток чи з тканини? Це клаптики тканини, це підложка така, такий матеріал, він строй матеріал. Скільки ви це оформляли? Ну, шила я його місяця два. Не повертайтеся на мене. Вже сюди викладала буквально півгодини. Півгодини викладали, а шили? Два місяці. Галина Володимирівна, а пам'ятаєте от перші свої костюми? Для якого спектаклю ви робили? Самі перші. Найперші я робила зайчиків. Якщо чесно, я уяви не мала, як їх зробити. Я порізала не одну
бумажку, не одну картонку, поки я їх викроїла, зліпила якісь подобі шапочок, щось таке. Ну, вони вийшли, вони вийшли такі домові, такі, я сама була в шокі. Чесно. Це ваші перші зайці були? Да, да. А така масштабна робота була? Да, це була як? П'єса Мольєра, «Міщанин» у дворянстві. Угу. Я робила, да, в мене є декорації, вони десь там залишилися на фото. Оце всі ці куліси були намальовані замок. Нічого, це, ви все, малювали? Так, да, я помалювала сама. Це, ну, це був шок, конечно, коли ми відкрили ці куліси, зал був просто шокований. І ви ніде не навчали? Де ви, а взагалі де ви навчались? Це, цьому не навчали? Я закінчила Херсонський гідромет. Я по спеціальності я гідролог. Нічого собі. Спеціаліст по гідрології болот. Ну, так вийшло, що не склалося. Нема в нас болот, слава Богу. У вас і води не було, поки не накопали. Великі копанки називались, до речі, так? Не великі копання, а великі копанки. Тут копали воду, так? Історично це було. Ще, так? Копали воду, тут не було води, так? Так, ага, вийшло, і, так. І ви спеціаліст по болотах, так? Але робите неймовірні речі тут у великих копанях. Скажіть мені, будь ласка, ви живете тут, народились, чи де ви народились? Ні, я взагалі, я з Далекого Сходу. Але я приїхала сюди з дитинства, я тут закінчила перший клас. Я, а, перший, тобто ви я тут вже давненько. Я встигла провчитися в трьох школах. І в Росії, і в Україні, і везде. І закінчила школу тут, вчилася у Херсоні, в гідрометі. І я патріот України. Галина Володимирівна, а от ось ви поїхали до іншого села або до іншого міста? Ні. А чого? Кажіть. Ні, це копані. А що копані? А це копані. От розгадайте мені загадку. От у Євгена Юрійовича питала. Не знаю, а звідки ви такі всі талановиті у великих копанях? Одні, куди не глянеш художник, куди не глянеш пейзажист. Ми скільки їздимо чистими криницями, я ще й там співаю. І там я встигаю. Ага. Їздимо, ось ми їздимо по Україні, ми їдемо, сидю в автобусі, дивлюся за вікно, їдемо селом, музика, як же ж тут люди живуть? Воно ж безвісті. А ми ж копані, у нас центр. У вас центр, так? Не Херсон центр, копані центр. Копані – це центр вселенної, це копані, це великі копані. Вони єдині. Так, вони єдині, так, вони унікальні, вони єдині, вони унікальні в усьому. І вони унікальні в усьому, і в людях, і в вашому ринку, вони унікальні. Знаєте, от мене, я перший раз в копанях і перше зустрічаюся з такими талановитими людьми. У мене завжди такі асоціації, великі копані – то ринок. Ні, то не ринок. І тепер я точно знаю, що то не тільки ринок, і не тільки городи, і не кабачки, і не кукурудза вирощені. Це правда талановиті, неймовірно талановиті люди. Я вам дуже вдячна за розмову, я дуже вдячна, що ви такий патріот великих копанів, і що ви ніколи не поїдете звідси і будете далі дарувати красу, просто красу неймовірну на усіх виставах, на усіх концертах. Вам величезне спасибі. Спасибі. А зараз я вас познайомлю з людиною, яка водночас може працювати художником-оформлювачем, співаком і спортсменом. Знайомтесь. Це просто великі копані, вони просто мене вражають. Тут художників, мама, не горюй, як кажуть. І я вас знайомлю з поморцем. Вони на городі ростуть. От я ж хочу спитати, поморцев Євген Юрійович, художник-оформлювач великих копанів. Скажіть мені, звідки у вас на великокопанівській землі стільки митців, стільки художників? Ну така, мабуть, земля золота, пісочок. Пісок і золота пісочок, земля, так? Але вся ссилка була. Ну оце ж я знаю. А тепер тут чудово просто все росте, і в тому числі і художники. І як от ростуть кабачки на городі, отак ростуть у великих копанях художники. Де ви народились? Народився на Одещині. Вірно, я в Молдаві народився, але виріс на Одещині. А як ви тут опинились у великих копанях? Ну це довга історія. Я в Таджикистані 10 років жив, а вже більше 30, тут вже в мене п'ятеро дітей живуть. П'ятеро дітей? П'ятеро. А внуків скільки? Внуків поки четверо, ну буде п'ять скоро теж. Так, п'ять. Євген Юрійович, а я знаю, що ви в Таджикистані були художником-оформлювачем, так? Да. Що ви оформлювали? Музеї оформлювали, плакати робили, значить. Ну і тут я бачу плакати, це ваші ж плакати, так? Це не плакат, це... Афіша. Так. Це вже я для клубу робив, ось для нашого. Для вашого клубу, я вже кажу для нашого, я начебто вже виросла в цих великих копанях. Скажіть мені, будь ласка, наскільки благодатна ваша земля Великокопанівська, наскільки благодатні у вас люди, наскільки благодатний тут край? Ну, про це вам може не говорити, це видно і так, і понятно, да? Що благодатний. Да, край благодатний, і люди трудящі дуже, і головне, що кроме
города занимается співом. А встигаєте як ви? І на городі? Я ж знаю, що основна діяльність городи. Повірите, я тільки що 6 часов гной розкидав у сина на городі. І приїхав сюди, і зараз граю на гітарі і показую вам картину. Це а потім ще поїду тренуватися на турніку. Можна ще й на турніку? 70-річний дід, да, займається на турніку. І на гітарі я тільки почав вчитися грати. Починаю. А з чого почали ви? Чого ви вирішили? Я починив пісню. Самі? Буде грати? Сам. Народилась. Тихше музика. Грає вино. Пан Євген заспівав, і душа замліла, адже в будь-якій пісні головне не вокал, а щирість. Ви такі, як вино молоді, то чому ж такі веселі? Якщо для початківця, то це просто браво. Я збираюся робити, я не знаю, чи вийде відчетну виставку до 70-річчя у Херсоні у вас. Угу. Може там, тоді дійсно заграю. Ну все. Це буде у січні 2018. От там ми і зустрінемось. Добре? Спасибі вам величезне. Від живопису до будівництва. Ми знову в садибі пана Миколи Плисака. І це просто неймовірний господар. Повірите, яхта власноруч. Це з дуба яхта! Микола Григорович власноруч робить її сам! Дивіться тако, гляньте. Кресле! О! Дивіться, це буде тако плеюється тепер. Повністю тако і тако. А скільки ви оце по часу робили, оцей каркас? Цей каркас робив 10 днів 10. 10 днів всього-навсього? Так. Потім тако буде ще вплять, тако, потім тако. Слухайте, Микола Григорович, а що така жара тут? То так потрібно? Ну, під пленкою і клей, щоб застигав. А, щоб застигав клей. А оце потім отак, так? Ні, тако буде. Не тако. Слухайте, а куди ви на ній попливете? Ну, це по замовленню. Ага. Виконуємо по замовленню. Це замовлення у вас, так? Так. А це не для себе ви робите? Ну, одна буде для себе, одну. Одна для себе, одну на замовлення. А на своїй куди ви попливете? Ну, хочу так, щоб десь по морю, по Дніпрі поплавати. По Дніпрі. Ой, Боже, класно. Це ваша майстерня, так? Так, це майстерня. Ну, ось це станки всі. Ого! Це станки такі професіональні всі, фрезерні, наждаки. Ну, то так, у вас тут так професія прямо як, ну так, в серйозному цеху. Якогось великого підприємства. Тон стол роблю, бачите такий? Ага. Тут ви і меблі робите, так? Так. Да. А меблі на замовлення робите? Да. Чи робите, так? Угу. А що найбільше замовляють? Ну, як, ну, я поки такі столи і кроваті роблю, ліжка. Ну. Ага. Стільці, так? Стільці, так. Да. Зараз ось замовили. Барну стойку, ага. бар домовили, зараз буду робити, складався. Дуже, дуже круто. Боже, клас! Яка краса! Ой, ліжко таке. Це ліжко на замовлення? Ні, це собі. Це собі? Так. Гляньте, ось яка маленька, маленький стільчик. Для журнального. Але воно все таке, знаєте, таке якісне. Ви майстер, от я вам можу сказати, правда. Меблі, власний будинок – це все справжній чоловік Микола Плисюк. От я сьогодні вже питала у людей, от що ви такі талановиті у Великих Копанях? От начебто усюди талановиті люди, ну тут просто неперевершені. І ніхто мені не дає відповіді, ніхто не відгадує цю мені загадку. Ну як це так, такі талановиті людей народилася Великокопанівська земля? Ну просто! Приїжджали, я приїжджу, поморців теж приїжджу. Ну бачите, все рівно, і ну, все рівно... Копані. Копані, бачите, все рівно так відкрились ці таланти. Ми співаємося 10 років в ансамблі. Тетяна наша така молодець, Боже, ви знаєте, ми ругалися, сварилися. І думаю, яка ще мене Таня буде вчити. Ця Тетяна Собко? Да, так, а зараз ви знаєте, як вона тако йде очами, веде до мене, я боюсь. А вона махнула хорошо, Боже, ви знаєте, аж легше.
І це, вона нас навчила дихати, як при піснях, як ну, все молодець. Ми к маму слухаємо. От бачите, Тетяна, і про вас ми трошки знімемо. Така вона молодець, я вмру. Вже не знаю, це ми не розлучимося. Це, розумієте, сім'я і це сім'я. Я в мене жінка, ось діти, я можу посваритися з жінкою і розказати Тані. Сказати, Танечка, мені так погано. Ой, я не можу. Я серйозно, ну це рідня, це сама рідня, розумієте? Нічого. Наче мені Таня як сестра рідня, це навіть може й лучше. Йдеться про керівника народного ансамблю «Чисті криниці» Тетяну Собко. Щодо живопису, то це Тетяна Калашнікова. Ось такі вони, тетянки. І ось ми всі разом зібрались за одним дружним хлібосольним столом родини Плесюків. Пролечу над зливами хмарі розжену, і тебе щасливим я серцем пригорну. Я чисте над ним джерело, а земля мися для мене є крило. Кохання наше небесний струмо, свіща чаша весняних було. Кохання чисте над ним джерело, а земля мися для мене є крило. Кохання наше небесний струмо, свіща чаша весняних було. Недаремно колись ця земля називалась Великі Копанки. Тут є чого накопати – таланти, людей, керівника. Нам говорили, що це не весь скарб, який є у Великих Копанях. Ми ще не спілкувались з 10 художниками і купою колективів. Уявляєте, що на вас очікує надалі? В краю, де вони живуть, і ми разом з ними.